Про передачу Україні додаткових систем протиповітряної оборони, ми з вами можемо підтримати нашу енергетичну систему, в якій зараз ситуація надзвичайно складна після чергового нічного удару росіян по інфраструктурі. Сьогодні з 18 до 23 години Укренерго попереджає про можливі відключення електропостачання, тому треба ощадити у пікові години вимикати прилади, які споживають багато електроенергії, аби підставити своє плече, аби самим, зрештою, потім не залишитися без електроенергії на дуже довгий час. Про це зараз ми детальніше поговоримо з заступником міністра енергетики України Миколою Колісником. Пане Миколо, добрий день. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, які наслідки сьогоднішнього бомбардування для енергетичної інфраструктури і скільки людей наразі без електропостачання? Дійсно, сьогодні ворогом завдано чергову масову атаку по об'єктам цивільної енергетичної інфраструктури в 6 областях, зокрема в Полтавській, Кіровоградській, Івано-Франківській, Запорізькій та Вінницькій. На сьогодні енергетики максимально оперативно разом з ДНСНС утилізують наслідки обстрілів, розбирають завали, здійснюється оцінка фактично наслідків для енергосистеми. Для того, щоб система працювала, ми енергетики вживають максимально заходів для забезпечення попиту та підтримки керованості. Ми фактично гарантуємо споживання на власному виробництві та імпорті. Зранку, зокрема, було залучено технічну допомогу для покриття різниці доступної потужності. Тому ми дійсно закликаємо побутових споживачів, приватних підприємців зменшувати споживання, споживати раціонально там, де це можливо. Зменшувати споживання підприємців, для прикладу, в рекламі, яка не є надкритичною в вивісках публічних. Це ті речі, які є енергоємними, проте вони не є критичними для життєдіяльності наразі. Щодо побутового споживання, закликаємо населення переглянути свої звички, традиційні підходи, за можливості включати праску, інші енергоємні прибори в нічний час, зменшити дуже споживання в вечірній пік, це з 17:00 до 22:00, до 10:00 вечора, намагатись не включати та перенести на іншу пору часу базові такі енергоємні прибори, праску, інше, духовку, для прикладу. Та бойлери, з цим зрозуміло. Бойлери. Але яка загалом зараз ситуація з електропостачанням по країні? Де у нас найтяжче? Скільки людей без світла? В результаті ранішнього обстрілу до 50 тисяч побутових споживачів було знеструмлено. Проте, за рахунок активних дій енергетиків та наявного вже досвіду переключення системи, їх повернуто та заживлено в енергосистему. Забезпечено постачання електричної енергії. Виходячи з доступної потужності, ми розуміємо, що потенційно може бути вечірнє обмеження постачання електричної енергії для промислових споживачів. Проте, власне, ми маємо ситуацію, коли з одної сторони енергетики ми намагаємось максимально забезпечити доступну потужність власним виробітком за рахунок імпорту, і закликаємо збалансувати систему, зокрема, раціональним споживанням промисловості, фізичних осіб, побутових споживачів. Для того, щоб якраз доступна потужність та попит в ці безпосередньо години були покриті. Якщо з 18 до 23 години сьогодні Укренерго говорить, що це буде особливо важка ситуація, принаймні очікується особливо важка ситуація із доступністю електроенергії, то чи побачимо ми графіки відключень? Чи це буде аварійне відключення без графіків, якщо доведеться так піти цим шляхом? В даному випадку мова йде виключно про графіки погодинного обмеження подачі електричної енергії, виходячи з мережевих обмежень для промисловості, як ми передбачаємо. Тому ми розуміємо, що система, виходячи з доступних зараз, називаємо, інженерних можливостей, ми будемо збалансовувати максимально, загружати існуючі потужності для генерації
які можливі. Наразі ми маємо хорошу погоду, яка дає змогу максимальному виробітку СЕС відновлювальної енергетики. Тому тут розглядаємо варіанти, як максимально забезпечити. Проте ми розуміємо, що в деяких областях, зокрема в Харківській, залишається все-таки досить важка ситуація. Тобто там застосовуються графіки погодинної подачі електричної енергії, погодинного обмеження подачі електричної енергії і для побутових споживачів в окремих містах, зокрема в Кривому Розі чи в інших, можливе застосування графіків погодинної подачі електричної енергії і для промисловості. Міністр енергетики Герман Галущенко казав, що збитки від останніх масованих ударів по енергетиці, починаючи 22 березня, вже становили понад 1 мільярд доларів, і ця оцінка була до сьогоднішнього удару. Як знайти гроші для покриття цих збитків? І чи можливо взагалі відновити понищене? Дійсно, підрахунки збитків в фінансовому виразі, вони продовжуються. Ворог, ми живемо поруч з країною-терористом, і яка, як ми бачимо, продовжує масовані атаки на об'єкти енергетики, і вартість завданої шкоди для енергосистеми лише зростає. Деякі об'єкти фізично, морально та технічно вже не підлягають відновленню. Ми розглядаємо всі технічно доступні заходи для того, щоб забезпечити додаткову генерацію для наступного опалювального сезону. Ми активно працюємо, зокрема, через ініційований міністром енергетики Галущенко та Кадрі Сімсом, віце-президентом Європейського Союзу, фонд підтримки енергетики, який є досить таким системним та потужним інструментом залучення допомоги від наших партнерів в частині, зокрема, закупівлі та постачання існуючого у країн-партнерів обладнання. Деколи це якісь існуючі вже компоненти обладнання, складові обладнання. Деколи це повністю установки, як такі, які ми можемо максимально швидко надати для потреб енергетиків, підприємств енергетики України, для швидкого відновлення, швидких ремонтних кампаній. Окремо ведемо перемовини з країнами Європейського Союзу, партнерами, де в них є виведені з експлуатації теплоелектростанції, і намагаємось використати їх, отримати для релокації та встановлення в нас, чи отримання обладнання з них, яке є критично необхідним для того, щоб відновити існуючі станції. Тому підходимо до цього питання всіх можливих інструментах. В той час дивимося на розвиток децентралізованої енергетики. Зокрема, це встановлення розподіленої великої кількості генерації. Це як газотурбінні, так і генератори на різних типах палива, які в великій кількості є розосередженими по всій території. Та, ну, власне, так, вони і завдяки цій децентралізації ударів можна бути впевненим, що всі не розбомблять точно маленькі такі генеруючі спроможності. Дякую вам за те, що долучилися. Це був заступник міністра енергетики України Микола Колі. Ударів по всій країні росіяни в день вдарили по Харкову. Вони влучили у житловий район міста. Внаслідок атаки поранені щонайменше 5 людей. Постраждали 3 дітей, а також чоловік 55 років та жінка 80. З нами на прямому зв'язку харківський міський голова Ігор Терехов. Пане Ігоре, я вас вітаю. Харків сьогодні знову обстріляли росіяни. Розкажіть, будь ласка, про останній обстріл, яка ситуація, що відомо? Так, дійсно, сьогодні знов лунали вибухи в місті Харкові. Я тільки що повернувся з цього міста прильоту. Це стадіон, який розташований біля школи в одному з районів міста Харкова. Там навколо цього стадіона знаходяться житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, так званий спальний район міста Харкова. Троє дітей, 13, 14, 15 років, вони гуляли на цьому школьному стадіоні, стався вибух, прильот, і вони зараз знаходяться у лікарні у тяжкому стані, і зараз будуть їх оперувати. Я тільки що зв'язувався з лікарями, які це будуть
робити. Тому, крім цього, постраждало ще двоє людей. Це мужчина та жіночка, але їх стан середньої тяжкості. Вони теж госпіталізовані. Ці вибухова хвиля вибита багато вікон в багатоповерхових будинках. Крім цього, зараз наше комунальне підприємство обслідують дахи цих будинків, але хочу сказати, що це жахливі події, які сталися сьогодні в день, і цинічно, коли гуляли діти і такі поранені, які вони отримали. Дякую, дякую, пане Ігоре. Будемо сподіватися, що не буде більше постраждалих від цього вибуху, цього обстрілу. Це був харківський міський голова Ігор Терехов. Він розказав про останній обстріл міста. Кілька годин тому росіяни завдали удару по житловому району Харкова. Постраждали діти. Більше про це дізнаємося у начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синігубова. Пане Олеже, я вас вітаю. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, про цей удар, в якому стані діти і як взагалі це відбулося? Так, був удар у нас по Салтівському району біля школи спортивної, тобто майданчик, де фактично перебували діти. Відповідно, тип боєприпасу наразі ворожі встановлюється, ще там будуть проводитися всі необхідні дослідження. Троє дітей у вкрай важкому стані, доставлені вже наразі до лікарні. Зараз фактично лікарі із вузькопрофільних лікарень міста збираються в одному місці, і всі зусилля там фактично будуть направлені на відповідно порятунок життів. Однак все одно, тобто попередніми даними лікарів, стан їх дуже важкий. Наразі ще внаслідок цього удару звернулися ще дві особи, дорослі. Наразі їх стан, тобто там оцінюється, є пошкодження так само цивільної інфраструктури, житлових, тобто будинків, які перебували поруч цього удару. Тому аналізуємо ще всі наслідки. А це був урок, навчальний процес, чи діти просто у вільний час грали в футбол? Ні, навчальний процес у нас відбувається лише онлайн або у захисних спорудах. Тому діти просто перебували на вулиці, на спортивному, тобто майданчику. Жахливо. Як ніч у вас минула? По всій країні були, я маю на увазі, в багатьох регіонах були обстріли чи летіло по Харкову? У нас, власне кажучи, постійно так завдають ударів ворог по місту Харкову. Значить, вночі було збито нашими силами протиповітряної там оборони один шахет. Далі у нас були обстріли прикордонних населених, тобто пунктів, і ті, що знаходяться у там 10-20 кілометровій зоні. Знову Золочівська громада, знову Липецька громада і той напрямок. Знову місто Вовчанськ, по Куп'янську так само були удари. Ну і тобто там вони йдуть постійно, ворог б'є керованими авіабомбами тощо. Інститут вивчення війни пише, що в межах ймовірної підготовки до наступу на Харків росіяни готують нове угруповання у Курській області. Чи бачите ви якусь активізацію зараз ворога біля кордонів із Харківською областю? Ну, ми спостерігаємо чітко за північними нашими територіями, оскільки по східному напрямку у нас ворог і так поновив активні штурмові дії після того, як провів заміну своїх військових, тобто підрозділів, провів там злагодження. Значить, проте він і досі по тому напрямку успіхів ніяких немає. По півночі так дійсно ворог створює, скажімо так, угрупування військ певне. Далі, звичайно, що будемо аналізувати там це для імовірного там удару з півночі або, можливо, для інших фактично територій, як же це було неодноразово. Однак все одно ми вживаємо всіх необхідних заходів для того, щоб і відповідно бути готовими, і звичайно, що активно протидіяти тим викликам, які у нас можуть бути. Якщо ворог поставить собі за мету окупувати Харків, перед тим оточивши його або іншим способом зайшовши у місто, чи розробляються наразі плани евакуації міста?
Плани евакуації у нас вже розроблені дуже давно, вони актуалізуються майже щомісяця, тому що, щоб знати, де там перебувають ті чи інші і водії, їх, власне кажучи, транспортні засоби, і волонтерські там організації постійно звіряються тощо, тобто маршрути евакуації. І однак ми чітко, тобто маємо розуміти, що у нас є чіткі критерії для того, щоб була оголошена там евакуація з того чи іншого населеного пункту. Тому наразі казати про евакуацію міста Харкова жодних підстав і навіть теоретичних їх немає наразі. Більше того, ми продовжуємо активно, тобто, розбудовувати наші фортифікаційні споруди, тобто ми не зупиняємося ні на хвилину для того, щоб посилювати нашу обороноздатність. І це, звичайно, що там при нагоді, в тому числі і зараз нашим військовим, я так завуальовано скажу. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олеже, що приєдналися. Це був Олексій Губов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Зараз же у фокусі уваги Донецька область. Наразі найтяжча ситуація по кількості боєзіткнень за минулу добу на Авдіївському напрямку. Там нашу країну, зокрема, боронить 47-ма бригада. Їй потрібні дрони, тому вже на екрані з'явився QR-код, зараз з'явиться номер картки. Якщо маєте змогу підтримати, будь ласка, зробіть це. Трошки пізніше поговоримо з представницею 47-ї бригади. Зараз же з нами на зв'язку начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю. Вітаю вас. Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію на Донеччині по кількості обстрілів за минулу добу, про гуманітарну більшу ситуацію. Обстановка на Донеччині стабільно важка. Ворог кожного дня збільшує кількість обстрілів. Тільки за минулу добу біля 1700 разів ворог обстрілював як лінію фронту, так і всі прифронтові міста. Дякувати Богу, жертв серед цивільного населення та поранених за добу не було. Величезна пожежа була в районі Лиману, і фотографії, зокрема, ДСНС Донецької області викладали звідти. Чи вдалося уже приборкати вогонь, і внаслідок чого такого масштабу займання сталося? Так, пожежа була внаслідок ворожих обстрілів, і в зв'язку з погодними умовами вітер розніс пожежу на 470 гектарів. Діям нашим рятувальникам. Підрозділів ДСНС, органів влади пожежу вдалося погасити. Розкажіть нам про... Так. Життю, здоров'ю населення нічого не загрожує. Зрозуміло. Розкажіть нам, будь ласка, про Часів Яр, де теж надзвичайно запеклі бої довкола міста точаться. Росіяни намагаються захопити уже там до 9 травня, у них був дедлайн, але навіть після цієї дати зрозуміло, що вони не зупиняться. В місті залишаються цивільні. Чи є зараз змога їх звідти вивозити, чи є охочі виїздити? А для тих, хто залишається, чи є можливість завозити гуманітарку? Місто Часів Яр майже зруйновано повністю. На жаль, залишається 679 людей, які виїздити на бажання у них немає. З кожним днем все складніше і складніше завозить гуманітарну допомогу, тому що всі дороги до міста прострілюються ворогом. Повністю. Тільки вночі чи зранку вдається нашим підрозділам поліції, нашим рятувальникам, міжнародним партнерам завести гуманітарну медичну допомогу людям, щоб їх трошки їх підтримати. І з кожним разом ми працюємо в цьому напрямку, щоб переубедити людей, щоб вони виїжджали з міста. Ну, на жаль, дуже мала кількість людей, хто виїжджає. Але, тим не менше, екіпажі, зокрема, «Білих Янголів», я так розумію, що ледь не кожного дня туди їздять, аби була змога виїхати, так, ризикуючи фактично своїм життям теж. Вони заїжджають не тільки в місті Часів Яр, вони заїжджають майже по всій лінії фронту, в такі міста, як Угледар, в такі міста, як Красногорівка, Очеретянська громада, де залишаються, на жаль, ще люди. Тільки в Красногорівській громаді залишилось біля 1000 людей. Теж виїжджають. Великого бажання в них немає. А діточок ми вивезли з лінії фронту всіх. Тому, як всі ви знаєте, що триває обов'язкова примусова евакуація. Ну, і в таких умовах я тут бачу на Прозоро тендер на майже 50 мільйонів гривень для поточного ремонту однієї з вулиць в Костянтинівці. Це дуже близько до Часового Яру. А для чого це зараз робити? Така гостра потреба в ремонті вулиці стоїть?
Ця дорожня артерія, яка залишається в місті Константинівка, ворог знаходиться біля 10 кілометрів від міста, і ті люди, які хоч раз заїжджали на Донеччину і були в цьому місті, вони зрозуміють, для чого ця дорожня артерія вона потрібна. Я не хочу говорити, яка це вулиця, тому що ця дорога буде використовуватись нашим військовим для евакуйованих. Більше другої дорожньої артерії, на жаль, з міста Константинівка її немає. Зрозуміло. Дякую, пане Вадиме, за те, що приєдналися. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Як я обіцяла, до нас зараз приєднується пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Анастасія Блищик. 47-ма бригада на Авдіївському напрямку нашу країну боронить. За даними Генштабу, саме на Авдіївському напрямку минулої доби була найбільша кількість ворожих атак. Анастасія, добрий день вам, дякую, що приєдналися. Бажаю вам міцного здоров'я. Це дуже взаємно. Триває збір на дрони для вашої бригади. FPV-дрони, QR-код на екрані, номер картки на екрані. Потрібно 150 тисяч для того, аби частину потреби в дронах закрити. Розкажіть нам, будь ласка, спочатку коротко про ситуацію у вашій зоні відповідальності. Так, ви зазначили про те, що писали в Генштаб, говорив про те, що 18 атак було відбито. Зазвичай Генштаб дуже сухо подає інформацію, однак за цими атаками стоять дуже такі потужні і складні бойові дії. Якщо говорити про смугу відповідальності 47-ї окремо механізованої бригади, то противник зараз активно штурмує за допомогою бронетехніки та величезної кількості піхоти. Якщо говорити саме сьогодні за ранок, то російські окупанти наступали одночасно на двох напрямках в смузі відповідальності нашої бригади. На першому напрямку було задіяно дві БМП разом з десантом, на другому напрямку було два БТРи, одна БМП-2 і один ворожий танк Т-72. Техніка ця була ліквідована, окупанти також були ліквідовані, і один окупант, якому пощастило вижити, він все-таки обрав смерть і підірвав себе гранатою. До цього російські окупанти застосовували у нас тут в смузі відповідальності новітні танки Т-90, лише за один день це було 3 одиниці, і також ця техніка була спалена. Незабаром ми будемо оприлюднювати ці відео на сторінці нашої бригади. Тобто, як бачимо, противник застосовує зараз тут як новітню техніку, так і стару техніку. Якщо говорити про російських окупантів, от за сьогодні їх було дуже багато ліквідованих, навіть порахувати дуже важко, тому що противник знову повернувся до цієї тактики м'ясних штурмів. Але 47-ма окрема механізована бригада дійсно дає дуже потужну відсіч, робимо все, що є в наших силах. Тобто це вже майже 7 місяців, як ми тут на Авдіївському напрямку в активних бойових діях. Працюють усі, і наші пілоти FPV-дронів, і екіпажі Абрамсів, і артилеристи, також екіпажі Бредлі. От, до речі, сьогодні екіпаж Бредлі спалив ворожий танк Т-72. Це робота 2-го механізованого батальйону, екіпаж Діскавері. Хлопцям величезна подяка, ми дуже ними пишаємося. Подякувати їм зараз можуть усі наші глядачі, хто має змогу задонатити на FPV-дрони для 47-ї бригади. Уже 70 тисяч гривень є. І щоб наші глядачі, ті, які донатять або планують донатити, бачили, на що, власне, їхні гроші йдуть. Я зараз хочу, щоб вімкнули нам відео роботи операторів дронів 47-ї бригади, наскільки це яскраво і ефективно виходить. А ви нам розкажіть, будь ласка, наскільки гострою зараз залишається у вас потреба у безпілотниках? Чи вдається покривати хоча б найнагальніші запити? Так, ну дивіться, завжди є гостра потреба в FPV-дронах. Це та зброя, яка спалила сотні одиниць бронетехніки. Це саме свати, і їм величезна просто подяка за їх роботу. А також це ліквідовані тисячі російських окупантів. Тобто маємо розуміти, що поки ми чекали, коли проголосують за ту допомогу сильні цю освіту, українці невпинно донатили на FPV-дрони. Тому що якщо говорити, ось, наприклад, стосовно противника, то вони менше застосовують FPV-дрони, однак в них є артилерійські снаряди, саме тому їхня артилерія, вона працює безперервно. А FPV-дрони, вони довели свою ефективність саме ось тут на Авдіївському напрямку, поки в нас були там, да, критичні ситуації з артилерійськими снарядами. Вочевидь, українці це бачать і розуміють, тому що вже 90 тисяч гривень на цей збір за кілька хвилин нашої розмови люди задонатили. Я впевнена, що вони продовжуватимуть це робити, бо хоча допомога уже від Сполучених Штатів проголосована, дефіцити серйозні залишаються. А чи відчуває ваша бригада, ну, якесь покращення, якесь збільшення постачань після того, як Конгрес таки визначився із пакетом?
Так, постачання є, однак ми маємо розуміти, що це не може бути так швидко, тому що там да, це не може бути, що проголосували, підписали, і завтра вже ці снаряди у нас. Тобто ми чекаємо, це підвозять, і маємо надію, що вже скоро в нас не буде такого, да, що ми будемо на максимальну потужність працювати і нищити нашого ворога. Величезне спасибі вам, вашим побратимам та посестрам за те, що ви це робите. З нами була Анастасія Блищик, пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, яка бронить нашу країну на Авдіївському напрямку, нині одному із найтяжчих і на Східному фронті, і взагалі по лінії зіткнення. 105 тисяч гривень наші глядачі за кілька хвилин задонатили на збір на FPV-дрони для 47-ї бригади. Ще є можливість приєднатися, QR-код на екрані, номер картки на екрані. Величезне спасибі усім, хто не проходить повз, особливо після такої складної ночі. Я думаю, наша відповідь у вигляді донатів будь-якого розміру від 1 гривні і до нескінченності – це гідна відповідь ворогу. Далі ми зробимо коротесеньку паузу, після якої буде випуск новин, тому не перемикайтеся. Честь продовжувати ефір разом із командиром 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» Ігорем Оболєнським. Пане Ігоре, добрий вечір вам. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Ваша бригада наразі бронить нашу країну на Лиманському напрямку, Донецька область. Я знаю, що потрібні FPV-дрони, тому у нас зараз з'явиться QR-код, перейшовши за яким усі охочі, хто має можливість підтримати бригаду, зможуть це зробити будь-якою посильною сумою, аби була можливість закуповувати дрони і таким чином нищити ворога. А ви нам розкажіть, будь ласка, в кількох словах про обстановку на вашому відтинку фронту. Обстановка у нас дуже цікава. На даний час противник намагається всіми силами просунутися вперед, але у нього це не виходить. Противник застосовує різну тактику дій, починаючи від мотоциклетних наступів, закінчуючи підтримкою важкою технікою, танками та БМП. На даний час він намагається прощупати любі слабкі місця нашої оборони, але у нього це не виходить. Сили оборони України разом з 13-ї бригадою «Хартія» дуже успішно відбивають всі попитки, наміри противника відбити, прорвати нашу лінію оборони. Росіяни максимально намагалися використати час, коли сили оборони мали дефіцит озброєнь, боєприпасів через те, що Конгрес Сполучених Штатів ніяк не міг вирішити долю нашого пакету. Зараз голосування відбулося, але чи відчули ви вже це безпосередньо на лінії фронту? Чи заповнюється той дефіцит, який виник через паузу з поставками? Так, на даний час ми вже починаємо відчувати це. Це набагато ефективніше нам допомагає знищувати московську нечисть. Але саме головне, що це вже почав відчувати на собі наш противник. Кожен снаряд, ми навчилися використовувати більш ефективно ту нестачу, яка в нас була. На даний час, коли вже є дуже багато позитивного в цьому напрямку, що з'являються боєприпаси різних калібрів, ми їх дуже ефективно використовуємо. І противник це відчуває. Він несе шалені втрати в живої сили та в техніці. Тому да, на даний час вже стає нам набагато легше і краще. Але щоб було ще більше втрат у ворога і в живій силі, і в техніці, підтримуємо збір на FPV-дрони для бригади «Хартія». QR-код на екрані, будь-яка посильна для вас сума посилить наших захисників та захисниць на Лиманському напрямку. Пане Ігоре, ну такий час зараз доволі непростий. На фронті ситуація складна, росіяни сунуть в Донецькій області, є у них там просування. Йдеться про те, що може бути відкритий ще один напрямок наступу, про це і розвідка, і президент попереджав. Як ви зараз підтримуєте в таких умовах бойовий дух в бригаді? Ви знаєте, на даний час бригади «Хартія», так само як і сили оборони, я думаю, вони всі розуміють, що ми зараз боремось за наше життя і боремось за нашу державу, боремось за наших людей. На даний час підтримання бойового духа, воно проводиться тим, що кожен військовослужбовець разом з командиром бригади, разом з командиром батальйона, спілкуючись як в окопах на передовій, всі розуміють, що ми повинні вистояти і знищити цю московську навалу. Особовий склад бригади «Хартії» дуже мотивований і хоче знищувати ворога до останнього. Тому на даний час набагато простіше вже спілкуватися з бойцями, які розуміють, що буде далі, і розуміють, що це потрібно робити нам і зараз, для того, щоб наші діти були і жили в вільній державі.
Тому на даний час ми разом всі знаходимось тут і розуміємо те, що нам треба знищувати ворога. Мотивація одна – це перемога. Знаєте, я коли їду на роботу, то бачу, що найменше 4 білборда, таких сітілайт, реклами, скажімо так, зовнішньої, із закликом долучатися до хартії. У вас там великими літерами написано, що ви гарантуєте 60 днів підготовки для новобранців. А кого ви зараз шукаєте? Які, умовно кажучи, вакансії є у бригаді і хто ваш ідеальний доброволець? Дякую за запитання. Ми скажемо так, що ми шукаємо всіх. Нам потрібні всі. В бригаді «Хартія» ми знайдемо застосування до кожного, починаючи від айтівця, заканчуючи музикантом. Ми всі зможемо застосувати за правильним їх фахом. Вони пройдуть підготовку 60 днів, вони будуть разом з досвідченими воїнами, які вже як тримали оборону, так і проводили наступальні дії. І всі будемо разом обороняти нашу державу. Тому ми чекаємо всіх, ми чекаємо на кожного. Всі будемо перемагати разом. Тому ми будемо раді бачити вас. Заходьте на сайт, у бригади «Хартії» є, у бригади «Хартії» є наружна реклама та гаряча лінія. Готові з усіма поспілкуватися, надати всю інформацію, яку буде цікаво рекрутам, і задоволенням будемо бачити в нашій родині. А по програмах рекрутингу, наприклад, державних, рекрутингові центри, сайти з пошуку роботи, де є вакансії в Збройних силах України, до вас люди приходять? Чи ви співпрацюєте з такими майданчиками? Так, звісно. Національна гвардія України співпрацює з іншими сайтами надання роботи. Ми співпрацюємо з кол-центрами, ми співпрацюємо з повністю військкоматами. Всюди є наша реклама. Всі сили оборони працюють на результат. Тому особа, яка прийде, хоч військкомат, хоч звернеться по гарячій лінії до Національної гвардії України і має бажання проводити службу в бригаді «Хартія», 13-й бригаді призначена, одразу ж буде направлений до нас, і ми всі будемо разом робити те, щоб людина була готова захищати державу. Наостанок спитаю вас про одного дуже цікавого новобранця. Наприкінці березня наша журналістка харківська Марія Малевська повідомила, що письменник Сергій Жадан, який підтримує «Хартію» дуже потужно, планує до неї долучитися, мобілізуватися. Чи отримали ви таке підсилення? Я думаю, Сергій Жадан дуже все про себе скаже сам. Так, на даний час він проходить вже певні процедури по оформленню. І я думаю, дуже вже маленький час ви задасте це питання йому, коли він буде вже в однострії з нами захищати нашу державу. Тому так, в цьому робота ведеться і в скорий час він вже буде з нами. Дякую вам, пане Ігоре, величезне за те, що долучилися. Дякую всім, хто долучився до збору на FPV-дрони для бригади «Хартія», яка бронить нашу країну у Донецькій області на Лиманському напрямку. А з нами був Ігор Оболєнський, командир 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Південний фронт. До нас приєднується Дмитро Платинчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Пане Дмитре, добрий день. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію на Запорізькому напрямку, зокрема у Роботиному. Яких зусиль наразі ворог докладає для того, аби зрівняти той виступ, який Сили оборони звільнили минулого літа? Ну, в Роботиному вчора був один штурм, сьогодні так само зранку. В Старомайорському було більше штурмів, проте ворог не досяг успіху, відступив втратами. І там ситуація на сьогодні, на ранок залишалася стабільною, проте вже на ранок тривали бої. Просто від кількох експертів, не буду зараз навіть їх прізвища називати, лунала інформація про те, що роботи не окуповані, і сили оборони звідти відійшли. Наскільки це близько до реальності? Ну, з ранкового зведення, яке я вивчав, позиції залишалися під нашим контролем. Тому підтвердити подібну інформацію наразі я точно не можу. Херсонщина. Ви говорили про те, що росіяни продовжують штурмувати Кринки і намагаються знову захопити острів Нестрига. Чи є якісь зміни на цьому відтинку фронту? Так, є зміни. Вчора вони вже гідроцикл застосували. Це щось новеньке, насправді. Далі буде банан. Але це їм так само не допомогло. В принципі, кількість людей в російській формі з засмагою синього кольору на березі цього острову лише зростає, тому що, відповідно, вони вимушені штурмові дії проводити з води,
а це відкрита місцина, це відкрита поверхня, і там, звісно, це набагато складніше. Не виключено, що вони будуть ці спроби лише посилювати, що вони будуть вірогідно збільшувати кількість техніки, яка для цього буде застосовуватися. І це незважаючи на те, що вони, окрім цього, ще обстрілюють прибережну смугу кабами, населені пункти на правобережжі Херсонщини. Тому так, ситуація там складна, проте контрольована. Ну, там же теж до Дня перемоги їхнього російського 9 травня вони збиралися зачистити плацдарм для того, щоб наші, які сили оборони вибороли для того, щоб рапортувати із своїм триколором в Кремль, що мета досягнута. Які перспективи має ворог зараз там? Ну, спочатку нехай зберуть трупи своїх загиблих, якими вони штурмували. Якщо зможуть їх відібрати у місцевих собак і лисиць. А після цього там поговоримо про інші плани щодо звільнення в лапках лівого берегу. Сьогодні під час, уже якщо приходити до моря, так, під час нічної ракетної атаки росіяни застосували калібри, тобто знову вони почали цей тип ракет використовувати. Яка зараз ситуація в Чорному морі? Яку активність ворога після цього удару ви спостерігаєте? Я перепрошую, не все питання ваше чув, але я так розумію, що до ситуації оперативної в морі. Вчора ворог застосував ракетне озброєння в акваторії Чорного моря. Попередньо Х-59 ракети йшли в напрямку південного узбережжя. Обидві було знищено силами ППО на нашому напрямку. Зі складу Сил оборони Півдня. Що стосується корабельної активності, вчора виходив в море ввечері підводний човен, після цього ще малий ракетний корабель вийшов з Новоросійського. Застосування було, підтверджуємо. Четверте застосування фактично з початку осені минулого року. Застосування, можливо, було комбіноване, але, можливо, корабель просто виходив на зовнішній рейд з Новоросійського. Ця інформація ще перевіряється. Проте можемо зазначити, що чергове цей кейс підтвердив два основні факти, про які я постійно в етерах кажу. Перше, це те, що спроможності цієї зброї калібрів росіянами перебільшено, тому що всі були вони збиті, які були запущені. Ну і друга теза, це те, що забезпечити безпеку в Азово-Чорноморському регіоні, поки там присутні російські кораблі, неможливо. Тому наша мета військово-морських сил в даному випадку залишається незмінною. Це очищення акваторії від присутності там російських воєнних кораблів. Дякую, пане Дмитре. Це був Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. І ми зараз переходимо до резонансної справи. Можливо, ви пам'ятаєте, у квітні на київському фунікулері співробітник УДО вбив підлітка. І зараз Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування у цій справі. До нас зараз приєднується радниця з комунікації ДБР Тетяна Сап'ян. Пані Тетяно, я вас вітаю. Вітаю, Яна, і вітаю усіх глядачів національного марафону. Я одразу до справи. Дві дійсно важливих таких події. Це те, що ДБР завершило досудове розслідування за фактом вбивства 16-річного хлопця у фунікулері. І другий факт, що відбулася перекваліфікація статті Кримінального кодексу підозрюваного безпосередньо. Тут я би хотіла зупинитися розлогіше. По-перше, ДБР доклало максимально зусиль, аби встановити усі факти в стислі терміни. Я нагадаю, що з моменту трагедії минуло трішечки більше місяця і відбулася перекваліфікація статті. Саме слідчі встановили, що хлопця вбили з хуліганських мотивів, а тому перекваліфікація відбулася на пункт 7 частини 2 115 статті. Тобто ми з вами маємо 115 статтю, це ми говоримо про умисне вбивство, але посередньо стаття передбачала позбавлення волі до 15 років за скоєний злочин, а на сьогодні це умисне вбивство з хуліганських мотивів, яким передбачено покарання довічне ув'язнення. Звичайно, що остаточне рішення буде ухвалювати суд.
Ми з вами, це незабутні були, на жаль, прикрі події, але для того, щоб перекваліфікувати, змінити саму статтю, теж провелося чимало роботи. Ми нагадаю, що між підлітками і молодим чоловіком, який виявився співробітником управління державної охорони, стався конфлікт. І коли слідчі допитали свідків і допитали очевидців, прояснилися усі обставини, які передували цьому конфлікту, і які доводять на сьогоднішній день необґрунтоване і прискіпливе ставлення підозрюваного безпосередньо до підлітків. Ці матеріали будуть надані в суді, і, зокрема, відео і звук з камери одного з дітей, де чітко чути, що з боку компанії хуліганства чи свідомої провокації працівника УДО не було. Ну і, звичайно, що до цього додаємо ще результати експертиз і слідчих експериментів. До того ж, наявність алкоголю і марихуани в аналізах підозрюваного також є обставиною, що обтяжує покарання. Також хотіла би зазначити, що керівництво управління державної охорони співпрацювало зі слідством. Вони також проводили внутрішнє службове розслідування, за результатами якого підозрюваного звільнено з посади. Він не визнає досі своєї провини. Ну і на даному етапі зазначаю, що зараз сторона захисту буде знайомитися з матеріалами справи. Після того уже обвинувальний акт передадуть в суд і розпочнуться підготовчі судові засідання. Що ж, будемо чекати на рішення суду. Дякую вам дуже за те, що поінформували нас про розвиток цієї справи. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, яке завершило досудове розслідування за фактом вбивства підлітка на фунікулері у Києві. З вами більше про ворогів. Білорусь вслід за Росією також оголосила свої ядерні навчання із зброєю, яку вона отримала від Кремля рік тому. Ми трошки раніше в ефірі вже з експертом про це говорили, але зараз до нас приєднається старший радник обраної президентки Білорусі Світлани Тихановської, Франок Вячорка. Пане Франоку, добрий вечір вам. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Цікава ваша думка, як білоруса, як людини, в чій країні все це, власне, відбувається, з приводу оцих ядерних навчань. Для чого Лукашенко зараз це затіяв? Я думаю, що Лукашенко просто виконує роль Путіна, волю Кремля, максимально демонструє свою лояльність. Коли Путін наголосив, що будуть проводитися ядерні навчання, то Лукашенко відразу зробив це саме в Білорусі. Вони ніби спробують експериментувати, тестувати іскандери, також літаки, які можуть носити ядерні заряди. Але я думаю, що спрямовано це в першу чергу на залякування. Залякування сусідів, Польщі, Літви в першу чергу. В другу чергу демонстрації такої рішучості лукашенківсько-путінського альянсу. Але я не думаю, що це повинно бути причиною відступати. Нам і нашим союзникам західнім треба навпаки ще більш жорстко зреагувати на ці заходи і ще більше підтримати Україну. Перебуваючи за кордоном, чи відчуваєте ви рішучість і серйозність Литви, Латвії, Польщі з точки зору оцієї білоруської загрози? Тобто, чи сприймають там ці навчання як щось більше, ніж просто бряцкання зброєю? Ну, коли казати про Захід, то вчора разом зі Світланою Тихановською ми зустрічалися з генсеком НАТО, і була 4-годинна дискусія по Білорусі, по співпраці поміж демократичними силами та альянсом. Виступила Тихановська перед Північно-Атлантичною радою і закликала підтримати Україну максимально, наскільки це можливо, бо це питання не тільки виживання України, це питання безпеки всієї Європи і питання виживання Білорусі як держави. Ну а що в Білорусі? То в Білорусі ми знаємо точно, що є антивоєнний концепт. Абсолютна більшість проти вводу білоруських військ. Ми маємо факти, коли білоруські військові відмовлялися чи брати участь в навчаннях. І не кажучи про 22-й рік, коли практично частина командування відмовилася вступати в війну. І в нас є такі свідчення людей, які тоді, в 22-му році, могли бути влаштовані, вбудовані в цю російську систему в агресію. Ну і зараз Лукашенко, він з одного боку демонструє таку лояльність Путіну, кожного дня ескалюючи, провокуючи світ.
А з іншого боку, він розуміє, що коли такий наказ, до прикладу, до воєнних дій проти України поступить, то білоруси відмовляться і розвернуть зброю проти самого Лукашенка. Тому для Лукашенка це все набагато менш стабільно, ніж для Путіна. І тому, коли ви на початку ефіру почали казати, що Білорусь є загрозою, я б радив казати так, що режим Лукашенка є маріонеткою Путіна і є загрозою і для України, і для білоруського народу. Але прошу сприймати білоруський народ як союзників України в боротьбі з ворогом, в боротьбі з Російською імперією. Я думаю, що білорусів, які безпосередньо зараз беруть участь в захисті України в складі Збройних сил України, безумовно, всі сприймають як найближчих друзів і білорусів, які брали участь у підривній діяльності, коли росіяни гнали свої вагони. Але ми розуміємо, що режим не тримається сам на собі, тобто є певна громадська думка, яка дозволяє йому існувати. І цікаво, що ця громадська думка, як вона ставиться до оцих ядерних навчань і те, що в їхній країні, в вашій країні з'явилася ядерна зброя. Ну, останні опитування, яке ми маємо, вони з початку цього року, 65% білорусів. Ну, і треба розуміти, що люди бояться відповідати, але 65% білорусів проти розміщення ядерної зброї. І ще більше проти використання цієї ядерної зброї. Білорусі дуже складно переконати, що ядерна зброя – це якийсь захист. Люди розуміють, що це загроза, і це робить з Білорусі мішень. Ми розуміємо, що пропаганда зараз активно працює, спробуючи переконати, що ядерна зброя – це дуже важливо, але це важливо виключно для самого Лукашенка, щоб підняти ставки, підняти свій власний статус. Для нього ядерна зброя завжди була такою рожовою марою з дитинства, так, і він шкодував, що Білорусь по Будапештському меморандуму віддала свій ядерний арсенал. Ну, а зараз, маючи чи не маючи, ми теж не знаємо точно, чи там ядерні ракети вже розміщені, але він це використовує, власне, для пропаганди і для залякування, як я казав вже на початку. Чи будуть вони використовувати цю ядерну зброю? Я думаю, що зараз ми говоримо тільки про шантаж, але ми маємо справу з двома абсолютно неадекватними диктаторами, тиранами, від яких можна чекати чого завгодно. На жаль. Дякую, пане Франко, за те, що приєдналися. Це був Франок Вячорка, старший радник обраної президентки Білорусі Світлани Тихановської, з яким поговорили про ядерні навчання, які Білорусь слідом за Росією оголосила і збирається проводити на своїй території. Далі ж у нас буде випуск новин, тому залишайтеся з нами. До нас приєднується головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Пане Олеже, добрий день. Дякую за запрошення. Дякую, що долучилися. Росія заявила, що найближчим часом вони планують провести навчання з метою підвищення готовності нестратегічних ядерних сил до виконання бойових завдань. Це я процитувала. Тобто чергові ядерні навчання у ворога. Що на таких навчаннях вони відтестовують і для чого це зараз може відбуватися? Право тому, що якраз це не чергові, тому що зазвичай РФ раз на рік проходить навчання стратегічного ядерного озброєння. Це коли ми говоримо про ядерну тріаду стратегічних сил з ракетними на кшталтом Булава, підводними ракетоносіями, тим самим Сарматом, такими об'єктами, такими речами, які призначені для глобальної третьої світової війни зі знищенням континентів та мільйонів, просто сотень мільйонів людей. Зараз мова йде про нестандартні навчання, які будуть проходити у Південному військовому окрузі. Це той самий округ, який не лише межує з Україною. Він безпосередньо знаходиться на поки окупованих територіях України. І він стосується якраз тактичного ядерного озброєння, яке призначено для виконання тактичних оперативних завдань на оперативно-тактичному рівні. Тобто про удари вглиб там до 500 тисяч кілометрів і трохи менш потужними ядерними боєприпасами. Оголошено про те, що тренування охоплять безпосередньо ракетні з'єднання Південного військового округу, буде залучена авіація та буде залучені військово-морські сили. Тобто, вочевидь, мова йде про Чорноморський флот, який зараз заперт заодно у Новоросійську та поки окупованому Севастополі. Як саме будуть вони проходити, невідомо. Тобто, ніяких там деталей немає і можливо лише згадати, як це було, наприклад, за часи Радянського Союзу. І такі навчання навіть у часи СРСР були доволі рідкісними. Але вони передбачали те, що відпрацьовується в першу чергу доставка самих тактичних ядерних спецбоєприпасів, або точніше їх макетів, звісно, на засоби ураження.
Зокрема, справа в тому, що у військах, наприклад, тактичні ядерні боєприпаси застосовуються у Російській Федерації з оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер». Але ці ракети, вони не зберігаються одразу у ядерному виконанні. Доставляються, тобто для того, щоб провести такі навчання, відпрацьовується якраз момент вилучення ядерних боєприпасів, їх транспортування під охоронною та забезпеченням режиму таємності до місця, де вони мають спорядити безпосередньо вже ракету, яка завантажується у пускову, і після цього така пускова з макетом може відстрілятися. Звісно, тут важливий аспект тому, що навіть у Радянському Союзі не дуже активно проводили такі навчання за банальної причини. Всі розвідки країн НАТО, вони дуже сильно напрягались, тому що немає жодної гарантії того, що доставляється макет, а не мова йде про підготовку безпосередньо до війни, ядерної вже війни. Тому як це буде зараз проходити у Російській Федерації, питання окремо. Вочевидь, так чи інакше вони відзвітуються про те, що безпосередньо брали участь і самі «Іскандери», про те, що якісь там задачі виконувала авіація тактичного рівня. Справа в тому, що для розуміння, що означає авіація з ядерними боєприпасами, це не лише про літаки з Це, наприклад, про ядерне спорядження ракети Х-22 для літаків Ту-22М3. Це штатний ядерний носій, насправді. Відносно кораблів, то насправді російські кораблі, вони ті самі калібри можуть бути у ядерному виконанні. Ракети «Онікс», які протикорабельні, вони також можуть бути в ядерному виконанні. Більше того, навіть у ядерному виконанні можуть бути зенітні ракети. Я не впевнений, що там у РФ вони ще залишились у такому, взагалі такі малопотужні там боєголовки єдиних, але за радянські часи для комплексу С-300 були ракети з ядерним виконанням. Тобто насправді це доволі неординарна подія. Ці навчання і, зазвичай там муляжі ядерної зброї, але ми не знаємо, що буде зараз в Росії. Правильно ви зрозуміли? Абсолютно. Тобто і не знає, насправді, жодна країна, яка дуже ретельно слідкує, тому що зараз є риторика Кремля відносно того, що, наприклад, є бажання вдарити по Великій Британії, яка позичає для України озброєння з можливістю ураження, яка вражає вже об'єкти Російської Федерації. На цьому в тлі, насправді, у НАТО зараз проходять не точно аналогічні навчання, а навчання, які прямо спрямовані проти можливої агресії Російської Федерації, вони проходять зараз по всьому флангу НАТО. Якщо для Росії це неординарна подія, то ядерні навчання в Білорусі – це взагалі щось новеньке після розвалу Радянського Союзу. Там теж оголосили, що зараз будуть такі навчання проводити. До чого готуватися з боку Білорусі? Як їхні навчання виглядатимуть? Білорусь більш конкретизовано розповіла і навіть показала, і там є один епізод з тим, що вони не знають навіть, що показувати. Але якщо говорити серйозно, то в 23-му році Білорусь отримала від Російської Федерації ядерне озброєння у тактичному виконанні. Звісно, на порушення всіх міжнародно-правових там норм, все та інше, разом з «Іскандерами», які порушували договір РСМД і порушують правила експорту ракетного озброєння, тому що передали крилаті ракети, які мають дальність понад 300 кілометрів, і балістичні там також мають понад 300 кілометрів дальність. Тобто РФ просто остаточно знищила будь-який там безпековий правопорядок і передала і засоби доставки ядерного озброєння, і саме ядерне озброєння. А відносно Білорусі, то перший компонент – це якраз «Іскандери» у балістичному та крилатому виконанні. Другий компонент – це тактична авіація. Вони передали за деклараціями ядерні авіаційні бомби. У Білорусі декларує те, що вони інтегрували їх під штурмовики Су-25. Ця інтеграція є, на жаль, результатом розмови деменції з маразмом, коли Лукашенко з Путіним зустрічались, і вони не могли згадати, як називається літак. І Лукашенко говорив, що треба інтегрувати під Су-35, а Су-35 у Білорусі немає фізично. Путін говорив, добре, інтегруємо на Су-25, який є у Білорусі, але це штурмовик, який дозвуковий і який у Радянському навіть Союзі не передбачався для несення ядерного озброєння, тому що він фізично не може відійти на безпечну відстань після його скидання. Це не машина під цього озброєння. Але вони його підвисіли, навіть демонструють, і
якби кадри, які вони показали, вони навіть намагалися замазати, але замазали зовсім не те, і, скоріш за все, там взагалі якийсь лівий боєприпас висить. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олеже, за такі роз'яснення. Це був Олег Катков, головний редактор видання «Defense Express». Окрім таких бомбардувань нічних, які ми пережили з вами в чергове сьогодні, Росія продовжує нас атакувати і в інформаційному просторі. Про що зараз поговоримо з керівником Центру протидії дезінформації Андрієм Коваленком. Пане Андрію, добрий день. Вітаю вас. У ці дні у росіян традиційно відбувається загострення побідебєсія. Як, за вашими спостереженнями, вони цьогоріч використовують тему 9 травня, Другої світової, ну і їхнього сакрального Дня Побєди? Вони намагаються об'єднати за наративами те, що відбувалося тоді, і перемогу над нацизмом, так би мовити, але чомусь забувають про ленд-ліз та про інше, з подіями, з війною в Україні. Відповідно, президент Росії намагається показати, ну він не президент, він не легітимний президент Росії, звісно ж, показати, що перемога обов'язково буде. Єдине, що забуває сказати, що таке перемога. Це Солідар зруйнований, і чи Авдіївка, за який там велика кількість людей загинула. Що мене розчаровує, те, що чомусь вони безсмертний полк свій не використовують так само, як раніше. Було б дуже цікаво побачити портрети загиблих на так званій СВО і кількість людей з цими портретами, які пройшлися російськими вулицями. І, мабуть, коли російські спецслужби зрозуміли, що є такий ризик дискредитації цієї СВО, так званої війни, вони вирішили прикрутити трошечки безсмертний полк їхній. Дуже було б цікаво, звісно, подивитися на ці портрети. Я думаю, це обов'язково станеться після краху режиму Путіна, і коли Росія буде проводити інші акції під іншими назвами у спогад про найгіршу авантюру в своїй історії. Я не впевнена, що варто такі акції буде взагалі проводити, враховуючи те, що на цих фотографіях будуть вбивці і кати українського народу. А які теми зараз найактивніше росіяни подалюють в українському інформаційному просторі? Що ви зараз бачите в Телеграмі, в Тіктоці, в Ютубі, інших каналах комунікації? Ключовий меседж – так звана нелегітимність президента України Володимира Зеленського. Їх не хвилює, що Конституція підтверджує легітимність, що західні партнери підтверджують легітимність, про те, що вибори провести неможливо, вони просто нахрапом, так як завжди, намагаються просувати цей меседж як всередині України. Основні інструменти, точка входу – це TikTok зараз і проросійські телеграм-канали, які розширюють багато відео. Потім воно мігрує в X, де лунає, мовляв, меседж про те, що Путін легітимний президент, інавгурація була, а в Україні виборів навіть не було. І оці от англомовні, німецькомовні, зокрема, тексти фіксуємо активне поширення в X. Другий момент – це мобілізація. Безперечно, вони завжди намацують чутливу тему і намагаються масштабувати її. Тобто, як це працює? Є мобілізація, є сотні тисяч різних випадків, коли приходять блогери в ТЦК, проходять ВЛК, це фіксують, що там не відбувається нічого страшного. А є поодинокі, але все ж таки існують випадки, де мобілізація відбувається не так, як подобається всім. І з'являється відео, як працюють ТЦК, як працює поліція, умовно кажучи. І ось ці відео – максимальна задача ворога – масштабувати так, щоб продемонструвати, що, мовляв, це системність, і так відбувається все загалом. Деякі блогери, які сидять за кордоном, виїхали з України, втекли банально, використовуючи різні способи, на деяких з них підозри навіть є, вони свідомо по 10, по 20 постів в день роблять присвячених мобілізації з критикою цього процесу. Просто потрібно зірвати мобілізацію. Це головна тактика ворога для того, щоб позбавити українську армію резервів, для того, щоб зробити фактично тяжчу війну для нас і легшу для себе. Використовують як юристів, окремих юристів. І це тактика дуже прадавня в них. Там ще Віктор Медведчук вибудовував всю інфраструктуру ще з початку 2000-х років в інтересах Росії, яка пов'язана саме з юристами, з юридичними компаніями, які зараз деякі з них допомагають ухилятися від мобілізації, завалювати позовами, там і так далі.
роблять все, що можуть. Грають на людських страхах, і тут надзвичайно важливо пам'ятати, що коли ви бачите щось екстраординарне, то в тому і штука, що це екстраординарне. Тисячі, сотні тисяч випадків, де нічого не відбулося, все було нормально, просто не показали, не залили у TikTok або в Telegram, і відповідно емоційної реакції немає. Коли один випадок так протизаконний, ненормальний, але він екстраполюється на всю систему, то це очевидна маніпуляція. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це був Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Далі ми учора вболівали за наших Альону і Джері Хейл на Євробаченні. Вони впевнено подолали півфінал і тепер у фіналі змагатимуться 11 травня. Теж обов'язково будемо дивитися. Пам'ятаю, як торік в укриттях, саме тоді була повітряна тривога, і я в укритті теж дивилася Євробачення 2023. А про перший півфінал зараз поговоримо з народною артисткою України, суддею нацвідбору на Євробачення 2024 Джамалою, яка до нас приєднується. Джамало, добрий день вам. Доброго дня. Доброго дня. Поділіться своїми враженнями від півфіналу. Як вам виступ наших? Ну, звичайно, я дуже пишаюсь дівчатами, як вся країна вболівала вчора. Бо це завжди так хвилююче. Хоча історично так склалося, що ми єдина країна, яка завжди проходила в фінал, все одно хвилююче. Тому що якби опинитися в півфіналі, ви тільки уявіть собі, можливо, наші співвітчизники не зовсім розуміють, але ви тільки уявіть, Австралія вчора не пройшла. Австралія, яка дійсно постачає дуже багато музики у світ, яка є трендом і так далі, і так далі. І багато країн, на жаль, Польща не пройшла, Молдова не пройшла. А ми пройшли, і це дійсно дуже круто. Я пишаюся, це досягнення дівчат і команди. Я вболіваю всім, я завжди з ними їм все коментую в особисті після кожної репетиції. Вони на зв'язку зі мною. Тобто, з самого початку з нацвідбору, як я і сказала, що будь-яка порада, я поряд. І так ми і підтримували зв'язок. Так що будь-яка моя, якщо порада стане при нагоді, я буду щаслива. Насправді я реально знаю, що ще можна додати саме технічно, щоб дійсно нам не бути нижчим другого місця. Але це суперсекрет, який я буду казати їм тільки в особисто. Ну, я сподіваюся, ми побачимо результат 11 травня під час фіналу. Але номер надзвичайний, і я думаю, що глядачі в Україні могли бачити в ньому набагато більше, ніж аудиторія, яка, наприклад, не знає, що таке фосфорні бомби, на щастя, яка не знає, як усе це виглядає. І тому, як на мене, наш виступ, він прям інший. У вас було таке відчуття, що ми наче на якомусь іншому рівні говоримо і виступаємо? У мене було таке відчуття, в мене є таке відчуття, бо завжди на майданчиках, яких я так само виступаю зі своїми піснями, там 1944, я завжди, знаєте, це наче ти постійно конкуруєш зі святом, яким відбувається, але ти маєш дати свою нотку. Для мене дуже важливо, що ми приймаємо участь і робачі, що ми не можемо, насправді, як би це дивно не звучало, прям не можемо відмовити собі брати участь в цьому конкурсі, тому що нам він потрібен як ніколи. Це супермайданчик, це класний конкурс, це суперплатформа для того, щоб знову показати себе, щоб знову заявити Україну на музичній мапі світу, щоб знову сказати під час інтерв'ю, яких там відбувається безліч, сказати про Україну, що війна триває. Так що я думаю, що це дуже-дуже важливий майданчик для нас всіх. Неважливо, який буде там результат, все одно вже є класний фідбек, класне відчуття від того, що пісня змістовна, номер потужний, дівчата. Все це разом дуже гармонійно для мене. Звісно, що для нас наші завжди будуть найкращими, але якщо говорити про інших конкурсантів, які вчора виступали, або, можливо, ви бачили репетиції уже другого півфіналу, хто вас найбільше вразив? Я тільки буду казати про перший півфінал.
що ми не знаємо, хто там буде все ж таки в гранд-фіналі загальне. Я буду коментувати це в прямому ефірі, тоді вже буде все детальніше, це все видно. Але от зараз я можу сказати, що Люксембург здивував, і що приємно, що наш співвітчизник ставив номер. І дуже ну, пісня, і сама дівчина дуже приємна і враження від неї. Потім Португалія мені сподобала. Хлопець з Німеччини, класна пісня, потужна. Ну, тобто є конкуренти є. От. Тут все залежить, дійсно, конкурс Євробачення. Мені здається, можна любити тільки за те, що ніхто. От знаєте, Альона мені пише там в особисті, каже, Боже, я там впала на сцені, і ми через це там впали в букмекерських ставках. Я кажу, Боже, Альона, не кажи мені цього. Ніколи не дивись букмекерські ставки, нічого не читай. Конкурс Євробачення – це така штука, в якій все це наводиться спеціально, але виконавець має виходити, чистим, сповненим перемоги на сцену, а інакше не працює. Тобто ніхто, повірте мені, ніхто не знає, жодний букмекер не знає 100%, тому я навіть це не рахую. Не рахуюся з цим, тому що реально, мені здається, все залежить від дівчат, від їх настрою, як вони зберуться, як вони зроблять технічну пісню досконалою, як вони там доведуть до абсолютного 100% результату весь номер, тому що там, мені здається, були якісь операторські погрешності, якісь там були такі нюанси, були помітні, а можливо, комусь там непомітні. Але от мені хочеться, щоб вони вже так вдосконалили якраз на гранд-фіналі все ж таки свій номер, і було все просто вау. Ну от окей, про букмекерів не будемо сильно говорити. Вони наразі Хорватії прогнозують перемогу. Така дуже запальна, весела пісня. Але от цікаво, перемога на цьому конкурсі. Вона залежить від того, щоб ти потрапила або потрапив в нерв якійсь аудиторії чи якісь інші фактори. Просто якщо дивитися на Хорватію, то тоді нерв – це радість, це таке, знаєте, святкування дійсно, якась веселість, отакі піднесеність. Ніхто не може вгадати настрій, а тим паче дуже зухвало думати, що ага, якщо там в того там в Ларін, наприклад, вийшла в тому році з такою піснею, зроблю таку саму, і в мене так само вийде. Ні, це так не працює, тому що іноді буває ця пісня соло, іноді молитва, іноді це щось таке дійсно веселе, або нетто на кшталт таке гумористичне, або Сабарал, який просто стояв і співав і без номера, і без цього. Там якісь, тут ніхто не може щось прогнозувати. Мені здається, все залежить. Я от дуже багато надій полягаюся саме на дівчат, от саме на Джері, саме на Льону, з яким настроєм вони вийдуть. Мені дуже хочеться, щоб вони були світлими в очах. Мені дуже хочеться, щоб вони були 100% потужними і досконалими в вокалі, в інтонації, технічно. Ну, тобто я розумію, що, ви знаєте, конкурс Євробачення зараз за ці роки став не просто конкурсом пісні. Дійсно, я дуже хочу, щоб ми отримали високі бали від журі. Якщо це буде заспівано технічно, недосконало, в нас будуть погані бали від журі. А ми теж маємо їх враховувати. Розумієте? Глядачі – це супер, це 50%, це кайф. Вони за нас будуть голосувати, я впевнена. Тому що багато хто читає тут і війну, і боротьбу, і єднання жінок. Це все нам підходить, але мені хочеться, щоб ми отримали і там абсолютну перемогу, розумієте? Хочеться, щоб і журі за нас проголосувало, бо ми будемо знову сваритися, а що ж журі за нас не голосує? Голосують журі, як правило, це професіонали, музиканти або около музичної індустрії люди, і отут вони прискіпливі, там не заспівала, там беки торчать, там щось там ще, вони розбирають пісню по кістках. І тому хочеться, щоб, якщо тут казати вже, то хочеться, щоб тут вже в нас теж було 100%, розумієте? Тому за це я саме і вболіваю, щоб ми отримали і там 50, і там 50.
Що ж, ми будемо тримати кулачки за Альону, Альону, да. Джері Хейл 11 травня на фіналі Євробачення. На жаль, голосувати Україна не може, але тим не менше просто болівати тут. Це так. Дуже допомагає, дуже, повірте мені. Я точно знаю, що це відчувається. Та навіть до Швеції дійде наша підтримка. Дякую вам величезно, що ви приєдналися. Вірю в Україну, вірю в нашу перемогу. Обіймаю. Дякую вам. Це була Джамала, народна артистка України, суддя нацвідбору на Євробачення 2024. Вітаю, Україну! Сьогодні у день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ми згадуємо подвиг тих, хто зупинив зло у 39-45 роках. І сьогодні, як і в кожен інший день, дякуємо нашим захисникам та захисницям, які зупиняють сьогодні цю російську версію, новітню версію нацизму. І роблять це, інколи не шкодуючи свого життя і здоров'я. За два роки повномасштабної війни кількість людей з інвалідністю в Україні збільшилася на 300 тисяч. Такі дані оприлюднила перша леді Олена Зеленська. Відповідно, ще 300 тисяч людей зіштовхнулися з бар'єрами, які невидимі для інших. Приміром, як скупитися в магазині, коли ти на кріслі колісному? Або як прогулятися центром міста, якщо ти на протезах? Ці питання разом із своїми зірковими друзями досліджує ветеран Олександр Терен-Будько в розважальному проєкті «Відвал ніг» або «All Inclusive», який виходить на його YouTube-каналі. І зараз я пропоную подивитися трейлер. Всім привіт! Я Олександр Терен. Що вам треба про мене знати? Я протезований військовий, і у мене немає ніг. Чи може це стати перешкодою, щоб мандрувати країною? Давайте, поїхали! Куди я доберусь? Ой-ой-ой! Що зможу побачити? Це музей садиба Пирогова. Тут він лежить, він забальзамований. Що спробувати? Їде? Це цікаве питання. І весь цей час зі мною будуть мої медійні друзі. І я обіцяю, солодко не буде нікому. Перше інклюзивне тревел-шоу. Просто одне питання. На каву ми отак поїдемо? Звичайно. Відвал ніг або all-inclusive. Сьогодні Олександр завітав до нашої студії. Пане Олександре, рада вас бачити. Вітаю. В яких містах ви уже були, знімаючи відвал ніг? І де було найкраще із доступністю, а де найгірше? На цей час ми вже зняли 6 міст, якщо вважати Буковель все ж містом, місцем, називаємо це так. Вінниця, Львів, Буковель, Дніпро, Луцьк і Київ. Ось. І складно назвати серед такої кількості бар'єрних міст якесь найбільш безбар'єрне. Проте з цього переліку, як можна вже побачити навіть на Ютубі, бо всі випуски вже є, найбільш безбар'єрним поки що є Дніпро, але не можна назвати, знаєте, це найкраще з найгіршого. Так, ось так. І з тих міст, в яких ви були і сформували своє уявлення про їхню безбар'єрність, за 12-бальною шкалою, яку оцінку ви ставите тому, що ви побачили і відчули? Дніпру, ну, 4. Якщо всюди там 1-2, то Дніпро – це 4, тому що є певний ряд вулиць і, скажімо, певний прогрес, хоча б якийсь, бо є місцеві активісти, які це постійно транслюють, постійно щось намагаються робити, і якось їм це вдається втілювати в життя, тож є декілька вулиць фактично тотально пристосованих для людей з порушеннями і зору, і пересування, тому це от Дніпро, скажімо так, виділяється на фоні решти міста. Але це кілька вулиць все одно. Ну так, це кілька вулиць, і десь, можливо, просто є ще вулички, де, скажімо, свідомі підприємці облаштували сюди самі собі пандуси для того, щоб люди могли до них заїхати. З якою ви, можливо, найабсурднішою ситуацією стикнулися під час такої своєї інспекції? Було і декілька, звичайно. Один раз ми, коли, власне, в Дніпрі знімали, ми проїжджали таку вулицю, де обладнані були магазини пандусами, був доступ до секшопу. Пізніше ми проїхали далі, і доступ до магазину для товарів для реабілітації був, не було цього доступу. Тобто магазин для медичний для реабілітації був там 5 чи скільки сходинок, і з жодного моменту ні дзвоника, ні якогось іншого виклику персоналу. І, типу, це дуже дивно, що люди, скажімо, можуть зайти всюди, окрім того, де їм потрібно. Тому, типу, такі ситуації теж є. Ну, такі інколи виникали в Києві. Дивна ситуація була, коли нас запустили знімати під річковий порт. Ми заїхали, бо було відкрито. Назад нас не хотів випускати охоронець і сказав, що ви тут будете, типу, лишайтесь тут. Але це такий просто смішна у мене ситуація, тож ми
Я вже сам вийшов, попросив, будь ласка, відпустіть нас, і вже нам відкрили всі шляхи. Ну, взагалі... Безбар'єрний Київ. Безбар'єрний Київ, так. Взагалі, тон проєкту, він такий легкий, іронічний, враховуючи те, що, ну, взагалі, йдеться про серйозну проблему. Та? У нас сотні тисяч людей так. З інвалідністю, хтось її набув внаслідок війни, хтось з інших причин, так? Але, ну, це прям наче не весело. Але ви обрали такий тон. Чому? Тому що в теперішній час людям вистачає і так драми, якихось жахливих новин, трагічних новин. Люди втікають від цього всього, хочуть заховатись десь в чомусь іншому, в якихось гумористичних шоу і так далі. І ми не можемо транслювати лише гумористичний теж контент, тому що це, знаєте, суцільна втеча і ховання від проблем. Потрібно проблему висвітлювати, і якщо ми можемо висвітлити цю проблему з допомогою гумору, з допомогою легкої подачі, то це тільки на руку всім, і на руку і нам, як людям, які хочуть підсвітити цю проблему, і на руку людям, які, скажімо, не зовсім хочуть тікати від реальності і можуть дозволити собі, скажімо так, самообман такий, наче ж і розважальний, але і корисно, типу. І тому якомога більше людей завдяки цьому переглядає це відео і, надіюсь, надалі перегляне. Які ви перед собою ставите задачі? Тобто одна, мені зрозуміла, підсвітити проблему, те, що наші міста дуже далеко не безбар'єрні. Але, можливо, є що ще? Ну, ми не є експертами в безбар'єрності, тобто я не закінчував там університети чи якісь там десятки курсів, щоб сказати, я експерт. Але ми хочемо, щоб люди звертали, звичайно, увагу на це. Але для того, щоб люди звертали на це увагу, потрібно змінити їхнє мислення. І основна наша ціль, місія і завдання цього шоу – це, звичайно, змінити мислення. Тому що ми не змінимо проблему, ми не поставимо пандус. Люди поставлять пандус, але він буде, наприклад, ось під таким кутом, там десь 45 градусів, бо вони не розуміють цієї проблеми. І тільки коли людина збагне, чому потрібен такий пандус, пологий там 5 градусів, чому потрібно взагалі звертати увагу на те, що потрібно робити доступність навколо себе, і тільки тоді вони зможуть, ми зможемо взагалі зробити доступну безбар'єрну державу. Ось тому ось це шоу в нас спрямоване на те, щоб змінити мислення людей для того, щоб розширити їхній кругозір і, власне, створити цю безбар'єрність з ментальної, перейти вже в площину фізичну. Але ще так круто те, що ви ветеран війни, ви втратили ноги, ви протезований військовий, але ви такий веселий, з друзями, ви ходите на ковзанку, ви ходите в кав'ярню. Тобто мене ще дуже надихає саме цей момент, те, що життя після страшного виклику, але воно продовжується, і ви знаходите для себе місце, і, власне, абсолютно інтегровані. Якби ще тільки простір був під це підлаштований. Ну, звичайно, звичайно. Тому і сенс, що я знаходжу, ну, оскільки я пересуваюся на протезах, мені значно легше. Є люди, які пересуваються на кріслах колісних, які втратили ноги, теж висока ампутація. Це дуже зараз, скажімо, поширена травма, поширене поранення, висока ампутація обох ніг, і досить молодих військових, там, по 20 років, хлопцям по 25. І вони не можуть знайти себе тут, в теперішньому, в сучасному і навіть світі, тому що в нас абсолютно непристосований простір. Це люди, які, як би це там прикро не звучало, більшість із них буде завжди на кріслі колісному. Оскільки в нас нічого немає для цього, то, відповідно, людина буде просто або сидіти вдома, або, я не знаю, або їй доводиться виїжджати в інші країни, знову починати все життя спочатку і намагатися якось знайти себе вже там, в тій країні, де тебе цінують, де дивляться на тебе як на людину, а не як, ну все, ти там відвоював, дякую, будьте вдома. Ось. Тому хочеться, щоб більше люди розуміли, власне, чому це потрібно робити. Куди плануєте їхати із відвалом ніг далі? Ось найближчими днями їдемо в Житомир. Житомиру підготуватися, так? Ну, я не думаю, що це ж вони ж не набудують пандусів за стільки часу. Якби ж то тільки пандуси. Ну, власне, це ж про те, про що і мова, що не лише пандусом єдиним, це тотально велика план по безбар'єрності повинен бути виконаний. Це ж люди є і не тільки по там без кінцівок. Це люди з порушенням зору, з порушенням слуху. І це все потрібно якось їм облаштовувати простір для того, щоб вони, в принципі, теж не просто існували, а жили і були повноцінними членами суспільства, бо я впевнений, що вони можуть виконувати дуже багато різної роботи. От, наприклад, як той самий УТОС в Дніпрі, де є цілий завод для людей з порушенням зору, і вони там працюють абсолютно нормально, працюють
заробляють гроші, виконують якісь замовлення і, скажімо, закривають ті потреби, які могли б закрити так само, скажімо, люди без інвалідності. Наостанок я не можу не спитати вас про інший проєкт. Ви заявляли про те, що ви готові стати головним героєм шоу «Холостяк» на телеканалі СТБ в новому сезоні, якщо він буде. Для чого вам це? І чи якась реакція каналу на вашу заяву? Ну, найперше я не заявляв. Це було інтерв'ю в Жені Яновичі, який запитав, чи пішов би я. Я б сказав, що я пішов би. І, власне, це одна із тем, чому, скажімо, ця ідея від Валуніг, в принципі, перегукується з цією темою, тому що це шоу значно більше людей переглядає. І, наскільки я знаю, там мільйонна аудиторія. І можна через це шоу донести багато, скажімо, хороших ідей, змінити наративи мислення в людей, те, що ми намагаємось зробити поки що такими ще невеликими, проте хорошими переглядами на відвалу ніг. Ось, і змінити погляд на людину з інвалідністю, погляд на ветерана, для того, щоб це був позитивний образ ветерана, для того, щоб це був позитивний образ людини з інвалідністю, яка, як в нас прийнято казати, людина з обмеженнями, яка не має ніяких обмежень. Немає ніяких обмежень. Дякую вам величезне за те, що ви сьогодні до нас долучилися. Це був Олександр Терен-Будько, ветеран і ведучий шоу «Відвал ніг» або «All Inclusive», яке можна дивитися на YouTube-каналі Терен.